Вітаємо всіх глядачів «Ранку вдома» у цю середу. Всім нашим дружнім колективом ми намагаємось зробити яскравою. І смачною. Обов'язково. Наш кулінарний експерт Чеба Бакош тому допоможе. Так, смачною так, так. І солодкою. Дивуєш, дивуєш, а ну, що ну. Це буде. А ти любиш солодкою? Ну, так. А яка твоя улюблена конфетка, ну, цукерка? Цукерочка? Яка ти любиш? Ну, я люблю червоний мак. А червоний мак, так? Да? Класика, а ти що? А я несподівано обожнюю Рафаелло. Та ти що? А у нас будуть домашні цукерки. Так. Домашні цукерки, це значить, вони будуть корисні, правда? Корисні, ну, скоріш за все, але не точно. Отак з'їв і мінус три одразу, правильно? Так. От не почнемо з самим корисним інгредієнтом. Чи розмішуємо, так? Що це буде? Які інгредієнти? Гущенка. Тут стільки сахара, що вообще сам боюся. І що ще, які ще інгредієнти нам треба? Смотри, дивись. Так що нам потрібно? Згущене молоко? О, гущенка, а ти вже этот. Дивись на екран. Начали. Для приготування домашніх цукерок з трав'яним чаєм знадобиться кокосова стружка дрібна 200 грамів, молоко згущене 200 грамів, масло вершкове 50 грамів, мигдаль чищений 50 грамів, кешью 50 грамів, карпатський трав'яний чай, мед до чаю. Отже, додавай згущене молоко. У нас є дуже якісна кокосова стружка. Сюди додаємо нашу українську гущенку. Вона буде така. Гущенку. І давай. А ну. Роби. Ой. Ніхто не бачив. Ніхто не бачив. Оце були наші корисні інгредієнти. Треба розігріти, розтопити вершкове масло. Ну що? Сладкоїжки, або як буде сладкоїжки? Солодкоїжки. Солодкоїжки, да? Солодкоїжки. Солодконіжка. Це міндаль. Мигдаль. Ну, покажи. Я почистив його. Шкурку почистив і смажив. Знаєш, як можна чистити? Ні, не знаю. Ну, ти просто береш... Речі, багатьох десертах іде оцей такий чищений миндаль. Міндаль береш і просто заливаєш... Кипятком. І потім воно... Акропом. А потім воно буквально 5 хвилин постить, а потім можеш знімати. А потім перекидуєш його на сковорідку і підсмажуєш. А це вже підсмажений? Так, смажений. А таке враження, що він не смажений. Смажений. Він просто такий вологий ще. Готово. Готово. Але подивіться. Смачно. Чим вам вже не десерт? Я б так і лишила. Горішки такі. Це просто ложкою полупили все. Вже десерт. Час. Кардамон додаємо. Так, колись готували вдома цукерки? Так. Давай придумаємо назву таким цукеркам. Давай. Ти готував цукерки, Костя, вдома? Ну, класичні. Цукор, ложка. А, цукор, ложка. Вогник. Так? Вогник? Так. А маршмело оце на вогні робив? Ну, робив. Ні. Я ж про Чаба, так я так розумію, питає про взагалі з нуля зробити цукерку. Ну це цукор. Цукор. Ще формочки такі були. Ми в дитинстві робили от карамель, да? Карамель, от це, так. Те, що ти говориш, що прям ложки, да? От це, так. Грішу, А просто хліб з цукром їв? Їв. Це був найсмачніший десерт. Ще я знаю, що водою це було. Чорний водою, водою, так. Це було дитинство. А у нас було якраз... Так, смачно, такий отак, ух. З Оксаною, нашою редакторою, сьогодні розмовляли, що у нас, а у нас в Закарпатті був найкрутіший десерт. Це хлібчик з лекваром, от этот, з повідлом. Оце круто. Хлібчик з повідлом, да. Вот, я зараз інколи люблю. Так повинен виглядати от наша маса, але вона повинна постояти десь час у холодильнику. Я? Чеба, я за те, щоб придумати нашим конфетам якусь назву. Цукерка. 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 Назва цукерка. Так да, давай ми його придумаємо. Кокосова бомба. Ні, давай придумати назву. Плагіат. А давайте запропонуємо нашим глядачам, ті, хто нас дивляться в соцмережах, придумати назву. Як би ви назвали ось такі цукерки, домашні, які можна зробити цукерки в домашніх умовах. А ну, давайте покреативимо. Давайте. Тільки оця бомба мені не подобається, одразу кажу. Воно мені зараз ріже вухо. Зараз вона правда? Не вдала, так. Да. Щось хочеться. Хоч одна здорова ідея на кухню.
А як это? Как это называется? Шарик? Снежки? Снежок. Снежок. Да? Вот так, когда шарик вот так? Снежок? Так. Ну, снежки, да. Кокосові снежки? Ну, якщо вони з снігом. Да. Ну, що, давай. А зараз нема снежків. Зараз я... Да. От я вже зробив. Смотри, він став як пластилин. А ну-ну-ну-ну. Бачиш? Угу. А ну, дай спробую. Берем. Я пропоную кокосямба. Вот, дивись. І що, треба всередину горішок, да? Ну, да. От я буду перший класти мігдаль. Мігдаль. Угу. Робимо от такі кульки. І куди його будеш занурювати? В рот. Зараз тобі покажу. Одразу до рота. Одразу ліпиш і їсиш. Смотри, дивись. Так. І от. А ну, хоча б вона маслає там. Давай я теж буду робити. Лянь Іванина. Треба спробувати. Як це вже готово? Вже готово. І все, його не треба там ні в холодильник відпочивати, нічого. Він вже відпочив. Ну давай я першу скуштую зразу. Ну давай, скуштую першу. Слухайте, ну в принципі виглядає... Пристойно. Цікаво. А ти мені ще й чаю хочеш залити? А ми зробимо ще, от, смотри, трав'яний чай я заказав із Закарпаття, от із наших Карпат. Угу. І ти сам думав... його збирав? Ну, звісно. Солодко. Оцими руцями? Ну, звісно. Як наше життя. Дивись. Смачно? Солодко. О, а можна дві? Тобто не смачно, але солодко? Дві, я дві давай, оце ж я хотів. Мені... Я бачиш, навіть не дісталася до того. Буде схоже на тебе. Я навіть чай хочу без цукру. Да. Да, Лілечка, завариш нам чайочок? Чекай, да? Я зайнята. А, вкусно? Друзі, як тебе? А чи ти... Це реально Рафаело. Але смачніше. Смачніше, і ну а як тут, же? Як це сказати, корисні інгредієнти. Ну, так і менш. Дуже швидко робиться. Твої діти будуть в захваті. Угу. Дивись. Вот. Ох, мені подобається. Наші домашні цукерочки. Ліліана Іванівна, вот одною рукою, вот, заварте, будь ласочка, чай. Зайняті руки. Ага. Обидві, от, дивись, вона. Обидві руки а зайняті. А обидві зайняті, взагалі не можу відірвати. Дивись. Гарні такі конфетки. А давай я зроблю один а з кешу. А посунь сюди цю крупу цю. Угу. Це не крупа, це стружка. Кокосова стружка. Смачно, Чамо? Смачно? Смачно? Так. Скажи мені, будь ласка, чи будемо ми колись робити Ферреро Роше? Ні, не будемо. Не будемо. Или хочеш? Хочу. А, можемо. Давай зробимо. Да. Можна просто варену згущенку взяти. Все. Надо, щоб... щоб вони були коричневі. Італійці побачать, що ми робимо, і вони нам... Нічого вони нам не зроблять. А що це за чай ти тут приготував? Чи? Ну, кажи. Це смачно щось. Трав'яний карпатський чай. Дуже смачно. Смачно? Угу. Добре. Чи, мені здається, недостатньо цукру, треба ще пудрою посипати. Пудрою не будемо сипати. Чого? Що прям... Ти от настільки... Солодконішка? Улюбляєш... Полюбляєш... Солодке? Так. Да? Угу. Смотри, диви. А ти що? Клас. Я роблю, який роблю. Дивіться, який в мене чай вийшов красивий. А ну, Боже. Покажи. О, супер. А і все менше і менше? Чи що? Я роблю, роблю і все менше і менше? Ну, да. Ти робиш. Так, Чаба. Це як смажити да. Млинчики вдома. Давай на родину. Поки докрутимо наші домашні цукерки, нагадуємо рецепт. Прекрасна ідея. Рецепт домашніх цукерок з трав'яним чаєм. В кокосову стружку додайте згущене молоко і розтоплене масло. Зробіть солодку суміш. Добре перемішайте і покладіть у холодильник. Мигдаль і кешю підсмажте на пательні. Сформуйте кульки з солодкої маси. Всередину покладіть горіх. Обваляйте цукерку в кокосовій стружці. Подавайте цукерки з трав'яним чаєм. Ну, мені здається, все вийшло. Як там чай, Ліліана? Наливається. От, дивись. Наші кокосові домашні
цукерки готові. Можемо фантастично. Чай його начать. А скільки ти з'їв? Поки що я не одну. Ти при мені три з'їв. Тире, це як мінці, знаєте, там не смажеш, а вони вже розходяться. У мене тільки дві чашки, хлопці, не знаю, що зробити. Ні, я не буду, я вже наївся. А, вже наївся? Да. Смачного вам. Давайте, будьте здорові. Подивіться, яка краса, як можна гарно прикрасити, не знаю, дитячий стіл, чи просто звичайнісінький вечір, якщо вам хочеться солоденького. Дякуємо, Чаба. Дякую. І вирушаємо, друзі, до вареничної, а точніше, до ресторану «Пан Вареник» в Грузії. Відкрили його переселенка з Києва.